Але він умалив себе самого, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою, ставши як людина. Оце, брати і сестри, одна ціль була в Бога таким способом послати Сина Божого на цю землю, щоб він був подібний до нас. Така вже прича існує. Думаю, що ви це знаєте, я тільки пригадаю. Як казав один фермер, годував пташок, знаєте, і пташки втікали весь час від нього. Він сипе їм їсти. Коли фермер відійде, вони знову йдуть їсти. Коли фермер з'явиться, вони втікають. Та він так з сожалінням каже: Пташки, пташки! Та чого ви втікаєте від мене? Я вам їсти даю. Я так люблю вас, я би так вас гарно погладив по голівці. чого ви втікаєте від мене? І ви знаєте, що йому така думка прийшла. Що зробити, щоб пташки не втікали від мене? І я так, знаєте, там колись в себе проповідував, таку цю думку говорив, і так спереді сиділи два таких юнаки, хлопці, підростки. І так аж, аж прислухалися, а от цікаво. Як зробити, щоб ті пташки не втікали від мене? Це для молодих хлопців це дуже цікаво. Ну і для мене цікаво також. Думаєш і для вас? Ну, ось що зробити, щоб ті пташки не втікали? І йому така думка прийшла статися пташкою. І ви знаєте, ті хлопці, я так: думали, що я хто знає, яку мудрість скажу, я пораду, пораду скажу, а то так просто. Я такий приклад привів, як, як я чув, звичайно, але, але так думаю, що це якраз іменно Христос зробив. Щоб ми його прийняли, такого великого, сильного Бога. Він стався такий, як ми. Каже нам слово Боже, що він пережив всі і хвороби, і холод, і голод. І всі мав переживання, такі і спокуси, так, як ми маємо. Все він, окрім гріха, каже, все він пережив. Знаєте, брати і сестри, це говорить нам про те, що такий сильний, славний Бог, браття, ми собі не можемо уявити, чи є мудрець на світі, що може так вмістити такого сильного Бога, сотворив галактики, контролює всяку природню стихію. Сотворив чоловіка в такий, ну, так сказати, такий складний механізм, організм. Брати і сестри, ось такий великий Бог. І так тяжко би нам було зрозуміти його. І Він для того послав Сина свого, уподобив його нам, людям. І ми так просто можемо йти до нього, як до свого батька, як до своєї матері. І так звертатися до нього, просто розказати йому біль серця, а Він все це знає. Він знає, що ми людина в тілі, він знає наші спокуси, він знає наші переживання, наші хвороби, і Він знає наші упадки. І він знає, як нам, нас прийняти, бо він розуміє нас.